Вадим Васильчук, депутат ради фракція «Голос» у Нас в гостях, вітаємо Добро. вас. Доброго ранку. Дякуємо, що ви до нас завітали. Як ви дісталися, як затори? Я завчасно навіть встиг попити чаю цього разу. Попити чаю. Справді так. Отже, ну будемо говорити про комунальний наш транспорт. І перед тим як розпочати про комунальний транспорт, нагадаю, що о, яка ситуація склалася в Білорусі З сьогоднішнього ранку, сьогоднішньої ночі, точніше, вже перекрити авіасполучення повітряний простір над Білорусю. Тобто вводяться такі дуже великі санкції. Втім, Київ. Але тут не варто закидати лише Києву, вся Україна, практично всі міста закуповують білоруський громадський транспорт, комунальний е і так далі. ДСНС так само закуповує. Скажіть, будь ласка, чи йдуть вже у Київраді якісь передумови про те, аби відмовлятися від постачання білоруської техніки? А я б ще уточнив. От, до речі, цікаво, чому ми взагалі купуємо білоруське? Яка причина? Чи це економічна, ідеологічна, якась інша? Ну, я з певністю можу сказати, що це не ідеологічна причина, тому що транспорт їздить не на ідеології, а їздить на певних якісних показниках. Ви так красиво це сказали. Я б виніс це просто в епіграф, чесно. <с так, слухаю. А з, а з приводу того, що ми закуповуємо, я думаю, це питання більше до тендерів. Тобто відбулися тендери, ціна якість. Найкраща пропозиція. Виключно а, з цієї позиції, я думаю, був обрані. Транспорт, громадський транспорт, який пропонувалось закуповувати місто, впевнений, що виконавчий орган в першу чергу має скати, яка у нас угода. Якщо ця угода дозволяє нам розривати такі стосунки, мабуть. Варто робити це, оскільки ми вважаємо кричущим випадок, який стався буквально позавчора, якщо тобто. так і а, це ну, черговий раз показує, наскільки є небезпечний режим сусідньої країни поруч з нами, наскільки нам важливо максимально бути економічно незалежними, що енергетично, що як виявляється, і транспортно, так само. Тобто, ми зараз фактично, от ви кажете, що ми не можемо їздити на ідеології суперкрасива фраза. Але зараз ми через ідеологію відмовимося від. Ну, вигідних пропозицій, давайте так. Ми відмовляємося не через ідеологію, а через цінності. Так, мова йде про цінності. Ми говоримо про те, що не може бути, що цивільний літак з цивільними ну, з громадянами, які летять між двома різ... зовсім іншими країнами, може бути... союзу та можуть бути посаджений невідомо ким, фактично. Тобто це називається державний тероризм, uh -huh. як уже і відповідно застосуванням військового літака відповідно Білоруської Республіки. Тому я думаю, що тут зовсім інша. Причина, я впевнений, що така різка реакція, яка була одною з перших серед країн України, тому що це наш сусід, і ми хочемо мати адекватних сусідів. І, і я сподіваюся, що білоруська сторона вже видно наскільки не очікувала такої швидкої реакції від його інших сусідів Балтійських країн, крім України, Польщі. Сподіваюся, що європейські країни так само долучаться. А Вони вже долучилися, вже всі забороняють. Здається, навіть ну, я всі країни євросоюз. Але окей здебільшого так. і якщо не помиляюся, єдине, от ви кажете про це великі санкції. Я читав нещодавно, що українська пошта буде доставляти просто наземним транспортом. Все. Одно Нов Білорусію пошту. тобто деякі речі досі будуть працювати, і ми теж прекрасно розуміємо, що не можна обірвати різко, деякі, ну, наприклад, та ж сама електроенергія забезпечення нас паливомос. Ми маємо готуватися, мати альтернативу. Як тільки в це матимемо, я впевнений, що потрібно ну, робити такі кроки. Ми повернемося зараз до транспорту. Лунають такі думки. Перекривати авіасполучення було е, не варто, тому що в Білорусі багато людей, яких варто рятувати Україні, які хочуть втекти зараз від режиму Лукашенка і Україна фактично їм перекрила маршрути Тобто, режиму Лукашенка вона не завдала жодної шкоди, утім перекрила повітря тим, кому воно треба. Як ви думаєте, що ви думаєте з цього приводу? Я, я думаю, що Україна готова як от максимально широко розкрити свої обійми для того, щоб білоруські громадяни приїжджали до України, мали можливість тут працювати у вільній країні. Але при цьому ми точно робимо кроки, які саме я так би сказав, режиму Лукашенка послаблюють, і саме на цьому я впевнений, потрібно акцентувати увагу. Чи будуть якісь заяви безпосередньо, чи готується якесь засідання щодо е, співпраці? Тому що наскільки я знаю, дуже багато що об'єднує Київраду. Ну знов ж таки повертаючись до закупівлі транспорту, е, навіть йде мова про закупівлю е, деталей банальних е, і так далі. Чи буде якась заява, чи планується щось можливо розірвання договорів, чи поки що анонсувати зарано? Ну я думаю. Не варто да анонсувати такі речі в першу чергу. в зв'язку з тим, що потрібно заслухати профільний департамент, для того, щоб ми розуміли, ну нам же ж теж не потрібно, щоб зараз зупинилось місто Київ, якщо у нас виявляються ці деталі, потрібні для того, щоб рухався громадський транс. Ми знаємо неодноразово, що при в тому всьому, що у нас триває війна з Російською Федерацією, але для військової техніки, яка Їздить, працює точно так само, і потребує в деяких мірі російських деталей. Ми маємо шукати заміну. Це добре, правильно. Але поки її немає, ми закуповуємо відповідні деталі. Ну і про дуже, дуже сумна історія. Сумна Як історія. Зараз. Ну, але але все ж таки. Я не розумію, чому депутати Верховної Ради досі не прийняли закон на підтримку державного виробника. У нас є Богдан Моторс, у нас є Електрон, у нас є здається в Дніпрі і в Борисполі. У нас є потужні автобусні заводи, але їм пріоритет не надається. Там я вивчав цю тему. Йдеться про податки, тобто, по по, по факту, білоруський маз привезти з Білорусі дешевше ніж, ніж у нас український електрон, привезти зі Львова. та саме стоїться з трамваями. Ну але менше з тим, то вже до депутатів Верховної Ради. А, давайте плавно переходячи до теми вакцинації киян, тому що от буквально годину тому прилетіла чергова партія Pfizer вакцини. Я нагадаю, ця вакцина вважається однією з найкращих, і саме завдяки тим людям, які будуть вакциновані Pfizer, Безперешкодний в'їзд до європейського союзу буде відкритий так. відкритий. Так розкажіть про дорожню карту вакцинації киян, тому що вже новообраний міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко днями сказав, що до кінця цього року в нього амбітні плани вакцинувати усіх українців до кінця літа, якщо я не по до кінця літа 5 мільйонів людей. До кінця цього року. Трохи більше 20 мільйонів. Яка ситуація з Києвом? Розкажіть ну буде прекрасно, якщо ми матимемо хоча б цю вакцину спочатку, бо поки що, ну крім заяв, ми маємо насправді тільки сотні тисяч вакцин, як правило, або десятки тисяч. Ми ні разу не мали навіть мільйона вакцин, про які от заявляються, і щоб такі цифри покрити, навіть досі у нас не вакциновано до мільйона осіб. Тобто, вся вакцинація, яка пройшла вся країна, вже скільки часу більше. Там року може ну, сказати, перша доза мільйон двісті тисяч, але друга доза так. Там десь здається до ста тисяч навіть людей немає, які другу дозу отримали. Ну, перша доза, я дивився було 987, Можливо, вже нещодавно змінилася. А... Станом на Тати... вчора один мільйон дев'яносто шість тисяч позавчора. Я... я вивчав то, теж yeah. пам'ятаю ці вакцини. Я спробував ну мав нагоду вакцинуватися Астразенекою. Я закликаю і Киян і всіх громадян України вакцинуватися для того, щоб ми. Мали колективний імунітет, тому що це єдиний спосіб, який дозволяє принаймні подавати зараз цю пандемію. Паспорт вакцинації нещодавно Україна та ЄС заключили такий договір, де спільно будуть розробляти паспорти Ну, так звані паспорти вакцинації для того, аби українці їздили так само безперешкодно до європейського союзу. Чи йде мова про киян знов ж таки? Чи можливо будуть ці паспорти вакцинації якось там вже? Пріоритеті, тому що знов ж таки за словами пана Ляшка, міністра охорони здоров'я, здається, в середині літа тільки будуть ці зразки. Ну, якщо я не помиляюсь, то так само і в Євросоюзі вони тільки в липні планують якраз запроваджувати щось на кшталт, як ми називаємо паспорт вакцинації. Після цього я так розумію, можна буде говорити, чи маємо ми відповідний так само паспорт або якісь документи, який схожий з їхніми правилами, і тоді чи вони співпадають. А ще хотів зазначити, що у нас планується звіт пані Валентини Гінзбурговий Департаменту охорони здоров'я в четвер. Я сподіваюся, і кияни. І депутатський корпус почує, як ми рухаємося, скільки як які в нас є плюси, які є мінуси. пане Вадиме, Як як каже тут Валерій Калниш, я не можу не спитати програма є в нього на Київ.ФМ, І власне я теж не можу не спитати, як ви ставитесь до екс-міністра Максима Степанова і е, чинного очільника міністерства. Якщо у вас є можливість сказати ваше особисте ставлення, я б його залюбки послухав. Ну можливо, не як доперсони. до персони, а, не а до саме пер... я. Як... Як до його професіонала, та... звісно. Ну, ми протягом півтора року, може, рік, я не можу точно сказати часу. Закликали звільнити міністра Степанова, саме міністра Степанова, як міністра охорони здоров'я, який провалив спочатку тестування, потім провалив вакцинацію, підготовку лікарень. Тому ми вважали, що він давно мав піти. І ми підтримуємо повністю те, що він пішов. А я не можу сказати, фракція голос не підтримувала голосування з оскільки це є. Питанням більшості, яке відповідає за призначення в кабінеті міністрів, як на вашу думку, Ляшко взагалі це перспективний кандидат на цій посаді, Побачимо. це знову політику хочеться оцінювати наперед, але зазначу, він частина команди, яка працювала разом з міністром Степановим, і до цього тому сказати, що. Були якісь певні різниці, хоча я знаю, що депутати від слуги народу заявляли, що у них якраз були суперечності між міністром та паном Ляшком, і тому я думаю, що в нього є тепер шанс себе проявити. Ми всі це побачимо разом. всі громадяни України, і зокрема, і Кияни. Чи правильно я вас розумію, що ви і фракцію, чи особисто тут я б хотів поточнити у вас, чи правильно я розумію, що ви вважаєте відповідальними саме міністра за провал вакцинації? Чи на це не впливали світова ситуація з кількістю вакцин, наприклад, чи на це впливала ситуація взагалі в Україні з кількістю грошей на закупівлю вакцини, і таке інше? А, ну, по-перше, гроші були виділені для того, щоб закупити в повній мірі вакцинацію або принаймні в тій мірі, які ми мовили спроможні вакцинувати людей. А, так само ми вважаємо, що було провальне забезпечення саме лікарень, зокрема і киснем. Вони до останнього добігали, намагалась. Ми фактично увійшли в третю хвилю не готовими. А про тестування вже не говорив тільки лінивий. Тому мені здається, це риторичне питання. І знову ж таки про вакцинацію. Тесту ну, вже все багато пройдено, багато перепон зараз. На вашу думку, от Віктор Ляшко поки що розповів про амбітні плани безпосередньо. Чи можете ви назвати рецепт зараз першочергові кроки, які варто зробити бодай для киян для Києва, щоб все пішло вже як треба по сходинкам. Вакцинація як має відбуватися, де має відбуватися. І е, як пришвидшити темпи, бо це найактуальніше питання зараз для всіх, з попереднього звіту, якщо я не помиляюсь, ми готові вакцинувати ширше, якщо ми матимемо достатню кількість вакцин. Але зараз питання, мабуть, стоїть більше про те, що ми ще й мусимо переконати наших громадян, зокрема киян, в тому, що потрібно вакцинуватись, особливо я би сказав, напевне, 40+, плюс або там 50+, плюс, тобто старше покоління, воно найбільш скептично ставиться до вакцини. Молодші, ну і коли я вакцинувався, вперше. Що чергу ну, у нас було кілька людей в черзі, більшість це були молоді люди, а зі старших одна людина була. Розумію, що там якась була певна послідовність, але саме тому і закликали кликали інших людей мати можливість вакцинуватися, щоб не втратити вакцини, бо відмовлялися. На жаль, громадяни чи які є старшими. Пане Вадиме, я б хотів. Я не знаю наскільки це адресно до вас. Я впевнений, що ні. Утім, не попросити не можу. От кожного дня їжу громадським транспортом наземним. Кожного дня є одна і та сама проблема. У громадському транспорті відкривають одні двері. Це, начебто, робиться. Для того щоб люди там кількість людей не перевищувала 50%, як це було заплановано першнув спершу, як це планувалося. Mm -hmm. Утім, тільки один день це пропрацювало, і кожного разу створюються величезні натовпи біля однієї двері. До кого звернутися? Хто має почути і сказати, що годі транспорт має відкрити всі нарешті двері, і дати людям спокійно заходити і виходити? Хто почує, хто кожного. Хто, хто, хто почує киян і приїжджих? Ну, почую, кожного сидить, здається, в Російській Федерації. Нехай там і далі ну або у нас за гратами, або там. А, а з приводу громадського транспорту, я впевнений, що відповідає департаменту такі в Можу і я зробити звернення. Я вдячний, що ви звертаєте цю увагу. Сам заходжу через ці одні двері, про які ви згадуєте. Але це треба... ж тортури, ну але справді, треба ще теж розуміти, якщо я не помиляюсь, у нас іде зростання зараз знову захворюваності, і можливо, ну може бути так, що ці правила знову будуть актуальні в зв'язку з тим, що знову буде вимога для того, щоб дотримувалося кількості людей в 50% в громадському. Напрямку. Тобто, ви чекаєте ще однієї хвилі, про нані ну, до кінчалі, я бачу. Що ну по статистиці йде зростання? Я сподіваюся, і кожен з нас вірить в те, щоб ми нарешті вийдемо ну, в якусь більш спад, але маємо знову зростання. На жаль. Ну, зростання на щастя невеликі. За сьогодні трошки більше трьох тисяч людей по всій країні заразилися коронавірусом, але все ж таки, поки що, кількість одужавших набагато більше, і це не може не тішити. Саме давайте так. плавно переходячи до вашого профілю у Київській міській раді, ви працюєте у комісії спорт молоді та спорту. Правильно, так освіти і науки освіти і науки. Розкажіть, будь ласка, давайте з узагального питання давайте. майбутнє засідання. Вашої комісії, які пріоритетні питання там будуть розглядатися, ну мені легше сказати за минуле, тому що буквально нещодавно воно відбулося. У нас понад 30 питань було, і зокрема, дуже важливі були питання з приводу таких великих об'єктів будівництва. Зокрема, ми отримали повністю план-графік будівництва на райдужному. Це великий спорткомплекс, який буде збудований нарешті. Я сподіваюся, бо 3 чи 4 роки він постійно мав якісь затримки, маючи всі кошти, маючи вже наче документи так само будівництво школи нам відзвітували, дали панографік, які відбудеться на Дарниці. А мене дуже турбує ситуація з реорганізацією шкіл, тому що є велика кількість звернень від батьків від вчи. Ну, скажем так, директорів, які не задоволені або не завжди задоволені, яким чином буде реорганізований їхній освітній заклад. І на жаль, департамент на досі не дав на запит комісії відповіді, які плани реорганізації загалом, але приймає вже рішення, наприклад, про те, що забороняє деяким освітнім закладам набирати перші класи. Ну тобто, а, а чому а, ну на свій розсуд то прийняли рішення, і зараз ми якраз розбираємося в цій ситуації. Створена робоча група в четвер, якраз зранку має бути засідання. Да, тому а що як вони мотивують таке, що рішення? їм у них є потреба більше мати там, наприклад, якщо вони заборонять перший клас, то там буде відкрите більше груп садочку, тобто дітей для дошкільної освіти, і відповідно. Що там буде можливість отримати більше місць для Чи є така потреба, принаймні у директора зовсім інша статистика. Вони заперечують таку потребу, що немає такої нагальної потреби. І відповідно, я скажу, для цього ми на комісії створили робочу групу. і будемо в четвер про це говорити. І я сподіваюся, це питання буде вирішено. І, зокрема, ну від комісії ми наполягаємо на тому, що на даний момент заклад має право навчати як дошкілля. Так, і з першого по четвертий клас початкову школу, тому набір не може бути зупинений. Я відповідний лист направив на департамент, щоб вони відкрили можливість набору, бо маємо там велику кількість звернень батьків, які хочуть навчатися там в першому класі. От у нас зараз я, я не знаю, вже вже забув чи закінчився вже навчальний рік, чи Ще ні. добігає Він добігає зараз. Бігає, ну як ви можете його оцінити? Оцей не не постпандемічний, але такий. Протяжно пандемічний онлайно діджиталізований рік, який плавно переходить в реальний. Ви знаєте, я ну у мене якраз дуже спокійний до цього стає ну, впевнений, що у нас, мабуть, ви вживали сьогодні слово про гібрид і гібридне навчання. Скоріше за все, так само буде. У нас буде частина, все таки онлайн-навчання, частина офлайнова. І це а, важливо, щоб ми цей інструмент просто робили собі на користь і на якість давали. Що то фоонлайнове навчання, яке ми мали, ну були змушені фактично. Воно має насправді багато плюсів. Зокрема, а, а, якщо ви записали певні уроки якісно. Або взяли методики інших викладачів, які ну, у вас не було змоги, і надали дітям, уча, учням, щоб вони пройшли домашню цю як домашнє завдання, домашню роботу, підготовку теоретичну, У вас тоді є більше часу на практичні заняття вже оффайново з цими дітьми, і ви маєте змогу на багато якісні ж з кожним пропрацювати, а не повторно все одно їм давати теорію, бо вони вже її отримали і вони мають змогу її пройти до цього. Ну, а взагалі, на вашу думку, це, ну як от відеоуроки, наприклад, наскільки воно актуально зараз, коли з, з, ч, з часом інтернету та всім таким, наскільки воно взагалі залишається актуальним зараз, а наскільки воно є ефективним? Я відеоуроки саме через мережу інтернет маю на увазі. Я не мав на увазі через канал. Ну, От канал Київ, наприклад, демонструє уроки. Я є роз... одним з рекордсменів, хочу я... я прорекламувати нас. Я мав на увазі, ну, що в першу чергу інтернет є набагато доступнішим і в цьому. Мому плані тому я впевнений, що можна користуватися такими платформами. Я за будь-який канал комунікації учнів, який дозволяє максимально дати інформацію, яку учні отрим... будуть корисною для них для знань для їхніх навичок. І тому, якщо от, канал Київ є таким корисним, як ви кажете, б'є рекорди, значить це прекрасно. Значить він є ефективним. І я вдячний телеканалу Київ за його освітню, також таку місію да місію. А, отут ще важливе питання якість освіти, тому що здебільшого багато вчителів говорили, що онлайн освіта все ж таки менш якісно доносить інформацію. А можливо, зараз буде зростати попит на репетиторів <кхем> якихось. Можливо, м мав нещодавно, якраз про це теж на одному з ефірів і був навіть представник репетиторів. Спілкування ну є певне збільшення на зі слів пані, яка викладає якраз е додаткові заняття. Але загалом тенденція це дуже схоже і навпаки, вона точно так само переходить в онлайн. Вона також звернула увагу, що в зв'язку з тим, що ну пандемія і до ну як фактично дозволила їй освоїти ці нові навички. Вони їх освоїли, і мало того, вважають, що вони достатньо зручні точно так само, тому що ми а, насправді маємо набагато і ширшу аудиторію можливості охопити. І я ще раз кажу, це дозволяє розбити оце завдання і не весь час перебувати, ну і теоретичні а саме на практичній і теоретичні і плавно, переходячи вже на завершення нашої розмови з освіти до спорту, тому що літо, все ж таки, всі будуть бігти на канікулах на спортивні майданчики. Дивіться, у нас у Києві на пальцях однієї руки можна проховати класні якісні спортивні майданчики, баскетбольні, футбольні, по прикладу, як в парку Наталка, як на гідропарку є е, у Києві, але їх дуже мало. Чи планується безпосередньо розбудова от сучасних не лише там, от в одному районі, який ви говорили, а можливо мережа по всьому Києву? Як колись була мережа дитячих майданчиків, там гірочка, там турніки і так далі. Можливо, мережа футбольних полів, там можливо мережа помаранчеві баспорт. майданчики. Пам'ятаєте, як вони всі з'явилися в один момент? Е, помаранчеві. Потім колись, коли е, ще кандидат на посаду мера Києва, Віталій Кличко з'явилися біло червоні, так точно. Це ну, це краще за лавочки, я вам скажу, пофарбовані або гречку пакеті. Або гречку так. Розкажіть про плани, будь ласка, а я можу сказати, що, по перше майданчики у нас насправді є велика кількість і дитячих вони досі є. Букати, як були, вони і є, і досить ну, багато зараз по Києву достатньо. Я сподіваюся, а з приводу спортивних, ми по перше, в першу чергу, це мережа шкіл. Біля кожної школи ми маємо майже біля кожної школи. На жаль, не всюди якісні, і тут я з вами згоден і не завжди доступні. І отут в мене більше питання викликає до доступності, тому що школа є таким достатньо центром мікрогромади, і дуже важливо, щоб ми навчилися що. Після навчання цей простір мав би бути доступний для громади, якраз для тих занять, про які ви згадуєте. А, на жаль, зараз тенденція є до закриття. А такими як парканами, да, і максимально на ключі, тільки доступ обмежений. От я в цій стороні бачу перспективу, тому що е, ми маємо змінити цей підхід. Ми маємо дати можливість записатися або мати якесь адміністрування і директорам також дати таке розуміння, що це не виключно їхня так. Це є частково їхня відповідальність за майно, але це і є власністю громади і для громади, щоб ми максимально мали можливість залучати наших містян до спорту, як ви питали. Пане Вадиме, наостанок, напевно, не планували ми це питання. Чесно вам скажу. Це трохи сюрприз. Але це особисте моє дуже цікаво. Мені От кілька в нас місяців тому, якщо я не помиляюсь, був конфлікт середині партії Голос була в нас ситуація, така дивна. Вона склалася там, хтось з кимось не порозумівся через щось, і було очевидь, що не зовсім це йдеться про те, що озвучується в ефірі. Потім останній здається акорд, що лідерка партії Кіра Рудик з'явилася в. В ефірі п'ятого каналу, в ефірі програми Олексія Гончаренка. От і тоді всі сказали: Ага, ну все ясно. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в всередині фракції і в, в ваші ваші контакти, от в вашу місцеву осередку з центральним органом? І чи був з'їзд? От що мене ще цікавить. З'їзд планується в кінці випня чи всередині випня. Я перепрошую, не можу точно сказати в яку саме дату. більше були, я знаю якісь зустрічі, якби окремо партійців. Це їхнє право зустрічатися, обговорювати ситуацію як в партії, так і загалом політичне майбутнє. А в партії ГОС є. Як ми називаємо це питання росту і сподіваємося, що от якраз на з'їзді це питання росту буде вирішено і ми знайдемо максимально правильні рішення, які дозволить нам і далі зростати. Ну, Сергій притула. Він хоче стати лідером партії. Віддімає правильно? я, чесно, не знаю. Я а це ви знаєте? Це тільки це тільки дома лічних заяв. Так знаю, не мав вже дуже давно спілкування. На жаль, з паном Сергієм. Будемо раді. Я думаю, його почути, його амбіції. Нас він не ну не закликав на напряму і з цього приводу. І в нього є така можливість озвучити їх на з'їзді і. Почути від партійців, чи вони підтримують його таку амбіцію чи ні, що ж ми вам дуже вдячні. Дякуємо за відповіді, особливо на незаплановані запитання. Це особливо так вартісно і коштовно, так би мовити. Вадим Васильчук від фракції Голос був у нашій студії у програмі Київ голос. Дякуємо дуже Дякуємо що в нашої студії. Дякуємо нашим слухачам, які писали наш студійний вайбер. Ми деякі питання вже поставили. Пану Вадиму 098 009 98 98 нуль Номер Viber, на який абсолютно кожен може абсолютно безкоштовно. Штовно писати свої питання, повідомлення. І до речі, якщо є тема, яка вас бентежить, можливо, комунальні служби десь не реагують. Можливо, вас хтось ігнорує знову ж таки в рамках вашого будинку, квартири комунального осередку, Пишіть на наш тоді не вайбер. Ми обов'язково цю тему будемо порушувати в ефірі Київ.ФМ. Діма Пілабров, Олег Борисов. Ми були разом із вами самого раночку. Дякую вам дуже. Завтра почуємо вже о восьмі ранку в рамках Києва -лінк Шоу. Ну і звісно, залишайтеся з Києвом і слухайте Київ.